Встановити діалог між владою та громадою, виконувати завдання держави, проводити мобілізацію, допомагати учасникам АТО повертатися до мирного життя та боротися з корупцією. Такі основні завдання окреслив президент України Петро Порошенко перед новопризначеним головою обласної адміністрації Олександром Фещуком. Пан Олександр обіцяє з усім впоратися. В нашій області ми разом зможемо зробити і реформи, і побороти корупцію. Я не маю на увазі, що я вже озвучую те, що ми 100% її поборемо. Це не так просто, але все залежить від нас. Нагадаємо, Олександр Фещук, член партії «Фронт змін», балотувався в народні депутати на минулих виборах. Програв Івану Рибаку. Його першим заступником буде Володимир Куліш, який також намагався потрапити в парламент від блоку Петра Порошенка. Таке поєднання двох керуючих сил в нинішній політиці, кажуть, це найбільший доказ, що влада діє разом і змусить чернівецьких очільників працювати якнайкраще. Ми, як ніколи, єдині, що президент Порошенко, прем'єр-міністр Яценюк, секретар РНБО, Олександр Турчинов, всі члени уряду та адміністрація президента розуміє, усвідомлює той факт, що ми дійсно зараз на межі. Ця межа війна, ця межа соціальна криза. Будь-які розмови з приводу того, що є якісь непорозуміння, або хтось заважає Олександру Григоровичу реалізовувати відповідним чином державну політику на території України, будуть безпідставними. В той же час юристець розповів про перші успіхи свого міністерства. Розробляється документ, завдяки якому, я сподіваюся, на території Євросоюзу, на території Сполучених Штатів Америки та інших демократичних країнах такі пропагандистські канали, як «Раша Тудей», не будуть транслюватися. Перший національний, який згодом стане суспільним мовленням українським, буде транслюватися на території Білорусі. Моє завдання як міністра – зробити так, щоб весь світ чули правду про те, що відбувається тут на Сході, в нашій країні. Саме в цьому є функція. Я це буду робити дуже швидко, можливо, іноді достатньо жорстко. І запевнив, наш основний ворог вже визначений, і боротися з ним треба не лише танками і автоматами, але й правдивою інформацією. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, місцевий час.